Щоб кожен відчував тепло та затишок, у Франківському координаційному центрі для переселенців за 2 тижні роботи роздали близько 800 продуктових наборів. Вперше отримати його прийшла Світлана. Наприкінці березня жінка разом з родиною переїхала з села під Ізюмом на Харківщині. Усе своє життя, каже, вмістила у невеличкий спортивний наплічник. Адже втікати довелось одразу після того, як у сільський двір прилетіла ворожа ракета. Бачили жах, бачили страх, бачили літаки російські, які нищили просто все. Ми живемо за 30 кілометрів від Ізюма, і в нас ударною хвилею відчинялися вікна, двері. Ну, коли прийшов перший прильот в наше село, прилетіла ракета і вбила 4 людей, з них 10-річний хлопчик, він загинув миттєво. Я просто не змогла там залишатися, я вирішила виїхати, щоб врятувати дітей. Допомогу волонтери роздають у наметі, який розташований поруч із координаційним центром. Формують продуктові набори щодня. У пакети для переселенців, каже волонтерка Тетяна Зберах, складають базові продукти. У нас іде 3 банки такого, скажімо так, м'ясо. Так. М'ясо. Так, так. 3 баночки, так. Потім 1,5 кілограма макарону. І 1,5 кілограма посоленого цукру. Працюємо кожного дня, міняємося, чергуємося позмінно і допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Наразі у франківській громаді зареєстровано понад 43 тисячі ВПО. За допомогою до координаційного центру звернулись близько 3 тисяч. Продуктові набори передусім видають людям похилого віку, багатодітним матерям та іншим соціально вразливим категоріям населення. Зорієнтувалися на продовольчих наборах. І другий момент – це ковдри і подушки. З настанням холодів значно зріс попит на ці товари такого повсякденного вжитку. Найперше, людина має бути внутрішньо переміщеною особою, і вона повинна заповнити анкету-заявку. Її можна заповнити або в паперовій формі, це прийшовши на Ністровську 26, безпосередньо на 2-й поверх координаційний центр, а можна заповнити онлайн. Тобто в інтернеті, ввівши, там, зайшовши за відповідним посиланням, заповнивши Google форму. Створили координаційний центр в Івано-Франківську у середині жовтня, аби об'єднати навколо якомога більше організацій та фондів, щоб краще допомагати усім тим, хто постраждав від війни. Це має бути площадка для взаємодії всіх громадських організацій, які є на території Івано-Франківської міської територіальної громади, взаємодії з місцевим бізнесом, з місцевими підприємцями, адже бачимо, що ворог атакує енергетичну інфраструктуру, і виживати багатьом людям стає надзвичайно складно. Тому навіть невеличка допомога, вона змінить ситуацію. Ми всі українці, тому маємо разом пережити ці виклики, які стоять зараз в надскладний воєнний час для України. Зареєструватись на видачу допомоги у координаційному центрі можна у понеділок, середу та п'ятницю, а отримати у вівторок та четвер. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.